Петро Порошенко – знаний оратор. Без жартів, напевно, кращий серед всіх президентів у цій справі. Але пише він свої промови не сам. Знайомтеся – спічрайтер президента Олег Медведєв. Окрім того, що пан Медведєв гарно пише тексти, він виявляється ще й вправний бізнесмен. І консультує дружні адміністрації президента канали і сайти, такі як «П'ятий канал» і сайт «Обозріватель». Під час консультації дає поради, які розслідування робити, кого з експертів звати, а кого ні. Такі поради зазвичай називають темниками. Виконавець надав, а замовник прийняв наступні послуги у вересні 2017 року. Консультування з питань об'єктивного висвітлення таких тем, як послання президента про внутрішнє та зовнішнє становище, мовна стаття нового закону про освіту та формування нового Верховного суду. Але ось найцікавіше. Я знайшов документи, які говорять, що президентський політолог Олег Медведєв міг отримувати гроші з приватних телеканалів та інтернет-сайтів. Ось акти виконаних робіт на 30 тисяч гривень. Втім, у мережі президентський спічрайтер заперечує те, що нав'язує свої послуги різним ЗМІ, роздає їм темники і вказівки та ще й бере за це гроші. До редакційної політики «П'ятого каналу» я відношення не маю, на жаль чи на щастя. Приписаного вами мені тексту я не писав, як і інших темників. Гроші намагалися особисто зв'язатися з Олегом Медведєвим, але після скандалу його неможливо видзвонити. Далі, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Сподіваємося, що шанований політтехнолог таки знайде нагоду більш детально пояснити свою співпрацю з різними редакціями.